«Ромале!» «Їто авела баро дєс, патраді, ікгатар парів рямя, найлашо насвалімос, теферіодел, умарел леманушен. Пався люма жал карантіно, соптеферісарен песте пестієря, требуй теашен пецере, ти напірен пай вулице, айсар фарте требу я варікай тижан, вурявен маске. Халавен і вас, сомай бутвр халавен і вас, сомай федера вела ваш туморозор». Кадаберш патрадія вела незвично. Бо і хатер найміш то тестідин пе, як танес, бут мануша. Кочай нашіти пірен, які хести, нашіти жантаран де кандірі. Рашая мангентумен, те молісавен сере. Кандіряті служба, лена ти сакавен пав телевізорі та інтернету. Кай туме да щідина лати дікен. І патрадія вела ти прожал сере. Савре, лена ти гетою хамос та патрадя, те фармін парноре, лен сама ромале, халавен мішто вся хабімата, аймас, маще, парноре, тіненка циканде банзе. Та натінен хабімата, манушенде пайваста та й базаря. Бо када хамос, даші та авел заразіме найлаща дукхаса. Зумавенте напірен паймануш, айсарту мекаменте поздраві сарен леродос, дзвоні сарен ленді па телефону. Та й пнен які хесті лаше лава, та вели бах, та вели зор, напашон, які хести фарти паше. Зумовен ти начу міден леродос, ай муршенді, те нана і савен машкарпесте палавас. А менді када незвично, та када берш прижала пете терпій, та те тіра скадя. Мануш саво заразіме вірусоса, дурамендер, та ще й те наженел када, та найде храмісте перел на свалімаса яврен. У вірусу, када найперяс, ай барі біда, та й дар, ай сомайбарі ваш променде. І хата жал карантіно, када закону ваш сауре, і ваш гаженде, і ваш роменде, лестреби де пририцардьо, і хатар халавде пірен пайфороря, та й дікен кона руші та й пагел закону пало карантіно. Пала када лена те ден ле манушенді бареш трафоря. Дела в дел прожала када біда, та інке майтіраса баре сербиторя, та й баре діса, Стаса бахтале місяля, андезорести, лошати. А і хатар самай перво діла, теферісарен пес, пес тієря та пес короду, соб тавен саворе састе. Тавен саворе зорале, састе, тетраїн, те вікуїн, те шоло дел палатуменде і бах, тавел бахталі і патраді.